Вітаю вас! В ефірі програма «Музична скринька» і з вами в студії Катерина Філіпчук. Можливо, вам неодноразово доводилось спостерігати схід сонця. Навколо все ще спить. Де-не-де чути спів птахів. Легкий вітерець зачіпає волосся і ніби кличе кудись. У такі моменти хочеться мріяти, думати про те, що торкається серця. Коли Давид зустрічав такі ранки, він записував свої враження. У книзі псалмів розповідається, що для християнина найважливіше щодня, прокинувшись, проводити час із Богом. Приходить мир, серце наповнюється бажаннями творити, рухатись і виконувати справжню волю Бога. Про саме такий ранок у своєму житті, саме такий початок нового дня, розповідає у наступній композиції одна із бразильських християнських груп. Ця пісня про те, як, зустрічаючи ранок із Богом, протягом дня неважко на нього покладатися, вірити та сподіватися. Чому? Дивіться далі. Me fazem tremer sem ter alguém para me guiar. Eu não sei onde eu estou. Pelo vale sozinha sofrer, presa nos espinhos da minha aventura. Eis que Deus veio me socorrer. Se não fosse pelo meu bom pastor, eu não sei onde estaria. Eu não sei, eu não sei, pois eu fujo. De mim mesma, os seus braços de amor me sustêm. Se não fosse pelo meu bom pastor, eu não sei onde estaria. Eu não sei, eu não sei, pois eu fujo.
Після закінчення школи Ніна вступила до музичного училища в місті Азов. Її мрія нарешті здійснилася. Дивно, але провчившись у музичній школі лише 2 роки, дівчина змогла вступити до училища. Це сталося лише завдяки наполегливості і великим зусиллям, які доклала Ніна, аби стати професійним музикантом. Вона от в повному смислі слова і здивалася. І вдруг я стала двоєчницею. Такого не може бути. Взяв мене на руки, прижав. Я так у нього на руках заснула. Бог допомагав Ніні не поступатися своїми християнськими принципами. Час від часу вона просила викладачів прийняти іспит перед суботою, і з цим не було проблем. Лише на 4-му курсі вона зрозуміла, що її знайшли слідчі органи. Виникла небезпека, чи видадуть їй диплом. Почалися допити. А потім він говорить: а скажи мені так чесно, у тебе мать баптистка? Я говорю, ні. У мене мама дійсно не баптистка, а адвентистка. А отец у тебя верующий? Я говорю, нет. У меня папа действительно был неверующий. Но смотри, диплом не получишь. Но, опять-таки, хотя партийные работники хотели меня выгнать, преподаватели стали за меня. Потому что я не хочу хвастаться, но ту программу, которую играл я на аккордеоне, не играл никто. Грала Ніна дійсно дуже добре, адже займалася постійно, аби досягти високих результатів. Програма її була дуже складною, і цим захоплювалися викладачі. Після закінчення училища в Азові вона повернулася до рідного Ростова і вирішила продовжити навчання в Ростовському училищі вищої категорії. На ті часи навчання в ньому вважалося вищим, ніж у педагогічному інституті. Ніна пригадує, що вступні іспити для неї були дуже складними. Хотя при вступлении, ту программу, которую я сдавала, я получила по специальности 3. И у меня были очень сложные произведения. У меня был «Седьмой вальс» Шопена, у меня минорная прелюдия Рахманинова была, у меня была, значит, «Коробейник» и концертная обработка, и у меня еще «Венгерская рапсодия Листа» была, 3. Огромные произведения. И я рассчитывала на то, что когда я буду играть, они останавливали. Но они не слушали все произведения до конца. Після іспиту дівчина переживала, чи вступить, адже така можливість випадала далеко не кожному. Пошла раніше, ще нікого нет, списка нет, так в фойе хожу, і ко мне подходит такой мужчина, а я его помню, он был в комиссии. Он говорит: «Вы что-то ждете?» Я говорю: «Да я списки жду». Он говорит: «Можете не ждать, вы поступили. Вы жбрыль?» Я говорю: «Да, вы поступили». Я помню, что я не дождалась. Списков побежала и говорю: «Маме, я поступила». Вот. Даже с тройками не взяли, потому что та программа, именно программа, вот она меня вытянула. То папе на работе говорили: «Сколько ты заплатил?» Тогда надо было заплатить, было 2000 рублями. А папа говорит: я даже не знал, что она поступает. Після вступу дівчина влаштувалася на роботу до музичної школи. Та незабаром її звільнили, дізнавшись, що вона віруюча. Згодом вона влаштувалася до дитячого садочка музичним керівником, де пропрацювала трохи довше. Але незабаром Ніна зустріла свого майбутнього чоловіка і переїхала до України, де також шукала роботу за фахом. А тут, на Україні, я теж, із-за того, що у мене широкий профіль диплома, мене взяли методистом по художественной самодеятельности в Тернополе. Ну, я проработала там буквально пару месяцев. Узнали, что я верующая, меня уволили. Тоже уволили. А потом я нашла работу в садике. Был такой санаторный садик, но я неофициально работала. И поэтому обо мне никто не знал. Но потом у моего мужа умерла бабушка, и некому было сидеть с Лилей. Лилечке было 2 года. И я уже на работу не вышла и сидела с Лилей. А потом случайно я зашла в этот садик проведать свою напарницу по работе. Марта ее звали. Она говорит: «Нина тебя ищет, Анна Григорьевна». Говорит, она получила садик, она заведующая, она методистка, ей нужен работник. И меня берут уже официально. И я проработала довольно-таки, наверное, 6 лет. И потом опять узнали, что я верующая.
И тоже наша заведующая, она везде кругом меня искала по всем церквам Тернополя. А адвентистская церковь была в селе в Богдановке. И один раз она меня вызывает и говорит: слушай, где ты? Прям в упор. Я тебя не могу нигде найти в церквах. А я говорю, я не в Тернополе. И меня в течение 24 часов уволили. У нас был дома обыск. Вот. И Павловича, значит, уволили с работы, с мастером в ЖЭКе работал, но его оставили электриком. А меня уволили просто с работы. Я тогда втихаря, двое детей втихаря от Павловича, устроилась в тот же самый ЖЭК дворником. Прибиральницею Ніна пропрацювала більше 8 років. За фахом влаштуватися не вдавалося, адже усі знали, що вона віруюча. Та не дивлячись на постійні утиски з боку влади, сім'ї вдавалося служити Богові. Чоловік був служителем при церкві, а Ніна йому допомагала. Вона організовувала хори, інструментальні ансамблі та вокальні колективи, з якими пізніше часто відвідувала багато міст в Україні і навіть у Молдові. В Ніни та Йосипа народилося двоє дітей – Лілія та Олександр, які також відчували і на собі нелегкі випробування. Я завжди глибоко вірила в Бога, вірю до сих пор. У мене була дуже глибоко віруюча бабушка і мама. Единственное, когда мне было тяжело, это все выражалось в песнях. И если вы возьмете мои песни, это чисто авторские песни, и они всегда в форме молитв. Много песен у меня было о страданиях Христа. Вот. Но единственное то, что если в юности вот я писала в основном свои песни на мои же слова, то уже в зрелом возрасте я нашла поэтессу, девочку Таню Щерба. Она поэтесса, она даже издала свою книжку из Бердичева. У нее шикарные лирические стихи. На ее стихи я написала около 70 песен. Час від часу сім'я переїжджала служити в різні міста. Таню Щербу вона зустріла у Житомирі. Там вона написала кілька пісень на слова Сергія Степанюка. Є кілька пісень, присвячених молоді, батькам, весільним святам. Наприклад, пісня «В житті вийшли різними дорогами». І, наприклад, раніше свадьби які були? 600, 700, 500. Чому? Тому що і от сама тема от завжди свадьб була, як євангельська програма. От я составляла програми свадебні. Свадьбы так не проходили, как сейчас, что действительно, знаете, вот и посмеяться, можно все. Это все проходило в духовном таком ритме. На жаль, у ті часи тільки таким чином люди могли почути про Бога. Несколько песен я написала на слова Сережи Степанюка, потому что как раз мы служили в Житомире, и мы познакомились с этим молодым человеком. Вот он ходил всегда к нам, и у него есть такой талант, немногие об этом знают. Он пишет, у него есть несколько таких, как я их называю, поэмы. Вот. И у него, он мне дал такой свой сборничек. Это он еще писал, будучи неверующим человеком. На его слова у меня есть песня «Нехай будет твоя воля Божия» на украинском мове. Вот. Потом на его слова есть у меня песня про друзей. Ее вся молодежь житомирская поет. Вот. А потом как-то мы с ним разговаривали, я говорю: Сережа, слушай, ну вот есть слова, вот есть Гефсимания песня, там про Голгофу, а вот как идет Христос в Гефсиманию, есть только это, ну нет таких песен, единицы. Я говорю: вот что-нибудь придумаю такое, говорю, что-то у меня совсем пусто в голове. И один раз я приболела, а он прибегает к нам, и они с Йосипом Павловичем бегут, значит, на собрание вечернее, это была пятница, а я как раз охрипла, что-то у меня температура, он мне приносит стихи. Говорит: Нина Васильевна, вот, попробуйте. И, в общем, пока они пришли, я написала песню. Якось друзі попросили Ніну написати пісню про матір. Куплети пісні дались Ніні легко, а от приспів вона не могла написати довго. Ось в одну із субот до друзів прийшли слідчі забрати сина до армії. Його рідні та матір дуже плакали. І в той момент, будучи свідком цих подій, у Ніни народжуються слова. І незаметно ми повзрослели вдруг. Мама – мой лучший друг. Мама, як в дітстві, прижмет груді своєї, ви берегіте своїх матерей. А пізніше народила ще одна пісня про маму.
Павлович лежал в больнице на втором этаже. На первом этаже в больнице лежала Лиля, а на третьем этаже лежал Сашка мой. Все трое. Я не помню, какие у них там были болезни, но я помню, что они лежали. И я вот, знаете, с работы пришла, прошла их, пришла домой, а мы жили в одной комнатке, даже меньше, чем эта комнатка. Мы в общежитии жили в семейном. И у меня пианино стояло. Оно всегда было открыто. Я так вот села и говорю: мамочка, как бы я хотела, чтобы ты хоть чуть-чуть рядышком была. И у меня пошла песня. Сразу. Моментально. І за 5 минут я її написала. Все, що відбувалося у серці жінки, вона виливала у пісні. Чи то зустрічі зі старенькою матір'ю, чи то хвороби рідних, чи друзів. Сьогодні цих пісень дуже багато. Лише записаних більше 150. Чому от багато моїх пісень не знають, що це мої? Тому що не було ніколи можливості записати їх. Це все було рукописи. Це все передавалось на слух. Сейчас другое. Сейчас человек написал одну песню, он сразу же ее издал. А сколько песен у меня потерялось? Тьма. Особенно те первые песни. Вот у меня был такой сборничек нотный, я кому-то дала, мне кто-то не отдал. То, что я вспомнила, я записала. То, что я не вспомнила, а мне моя невестка говорит: Нина, это ж твоя песня. Кто-то знает, что это моя, я даже забыла о том, что эта песня есть. Многих песен я даже не знаю. В родничке есть несколько моих песен. Я только знаю одну. А люди, которые знают меня, говорят: Нина, это твоя песня. И вот буквально недавно я лазила в интернете, и я была в шоке от того, что насколько вот из-за того, что вот не было вот раньше вот записи всего, насколько вот изменили песню и понапридумывали там слов непонятно каких. И только единственный ансамбль баптистов, три мужчины, я помню, они спели в точности так, как эта песня написана. Если вдруг душою ты устанешь от тяжелой жизненной борьбы, и любить, и верить перестанешь, окунувшись в волны суеты. Если вдруг захочешь возвратиться в мир страстей, забыть Иисуса путь, не забудь прийти к нему проститься, еще раз в глаза ему взглянуть. Не забудь прийти к нему проститься, еще раз в глаза ему взглянуть. Еще раз сказать ему, как прежде, обо всем, что дух смутило твой, о твоей несбывшейся надежде, о твоей отчаянной глухой, о друзьях, о братьях, не хотевших тебе руку помощи подать, чтоб тебя от бури налетевшей защитить и в горе поддержать, чтоб тебя от бури налетевшей защитить и в горе поддержать. Может быть, душа твоя поймет, от чего
чего ты грустный и печальный? Отчего тоска тебя грызет? С Иисусом чудное общение может быть тебе дарует вновь веру в жизнь, надежду, обновление и святую первую любовь. Веру в жизнь, надежду, обновление и святую первую. Не дивлячись на те, що багато пісень не вдалося записати, вона радіє тому, що змогла створити їх для людей і для Бога. Стопами матері пішла і її донька Лілія, яка навчалась на бандуристку і теж має вищу музичну освіту. Хоча Ніна і намагалася відмовити доньку займатися музикою професійно, згадуючи свій непростий шлях. Нині вони разом служать у церкві як музиканти і дякують Богові за мирне небо над головою, яке дає змогу славити Бога у волі від щирого серця. Ощутил лапзание предателя.
Гадаю, ви з легкістю зможете відрізнити звуки захопленої аудиторії на концерті від вигуків якогось мітингу чи фанатів футболу. Ці звуки відомі, мабуть, кожній людині. Футболісти отримують натхнення від підтримки людей, які вболівають за них усім серцем. Колись цими вигуками, захопленнями насолоджувався і Альваро Мунеро, найвідоміший матадор в іспанській боротьбі із биками, яка має назву «Корида». Але на превеликий подив, в останній свій бій, навіть не завершивши його, він вирішив залишити свою кар'єру. Це неймовірне фото знаменує собою кінець кар'єри матадора Альваро Мунеро. Він впав у каєті всередині бою, коли зрозумів, що звір не хоче з ним боротися. В майбутньому цей матадор став затятим противником бою биків. Мунеро так розповідає про той бій. І раптом я подивився на бика, він стояв переді мною і дивився на мене. Просто стояв і дивився, навіть не роблячи спроб напасти на мене. Він – це сама невинність, така, яку всі тварини мають у своїх очах. І він подивився на мене з благанням про допомогу. Це було схоже на крик про справедливість. І десь глибоко, усередині, я зрозумів, що він звертається до мене, як ми звертаємося в молитві до Бога. «Я не хочу з тобою боротися. Будь ласка, пощади мене, адже я не зробив тобі нічого поганого. Убий мене, якщо хочеш, на те буде твоя воля, але я не хочу з тобою битися». І я, прочитавши це в його очах, відчув себе таким нікчемним на землі і вирішив перервати бій. Після цього я став вегетаріанцем і почав боротися проти кориди. Є долі, які змінюються дивовижним чином на наших очах. Часом нам здається, що людина може прийти до Бога лише відомими для нас шляхами. Але виявляється, навіть погляд тварини здатен пробудити голос Всевишнього у нашому серці. Помічайте, шановні друзі, усі маленькі деталі навколо вас. І ви зрозумієте, що Бог дуже, дуже близький до вас. Thank you.
Сьогодні до нас надійшов лист із центральної частини нашої країни. Пише нам шанувальниця світлої музики Анастасія з Черкас. Музикальний привіт всім работникам музичної скриньки. Хотіла би вам сказати, що якщо б не було вашої програми, то много би на самом деле хороших пісень і мислей я так би і не змогла услышати. Мои родители – музыканты, и я с детства тоже поддерживаю эту традицию. Играю на фортепиано, пою. Мой брат также занимается музыкой. Мне очень приятно смотреть новые выпуски музычной скриньки, особенно слушать новые песни. Одна из моих любимых песен – «Звездивные алмазы», или по-другому она называется «Что этот свет?». Я была бы очень признательна вам за возможность услышать эту песню в новой обработке. Спасибо! Що ж, Анастасія, щиро дякуємо вам за теплі слова, які пролунали на нашу адресу. Віримо, що і надалі, завдяки нашій програмі, ви матимете змогу отримати ще більше позитивних та світлих емоцій і думок. Ну, а для вас надалі пролунає наступна пісня. Он создание Всевышнего, воля и разум Творца. Это не есть выражение Божьей любви. Горы, равнины, дали лесистые, скалы, овраги и травы душистые. Утро румянится, ночи мерцание, Бога создание, Бога дыхание. Звездивные алмазы нам, черный бархат неба ты поместил своей рукой, поместил своей рукой. Нет, я еще ни разу столь к тебе близок не был ты, подарил душе покой, подарил душе покой. Этот мрак, силы вражьи сгущенье, вечно скрывает свой лик. Слава, Отец, что не ею дано нам спастись. Солнце зайдет, тучи черные скроются, земли водой дождевою омоются. Птицы небесные песню тебе поют, имя твое облекая в гармонию. Дивные алмазы нам, черный бархат неба ты поместил своей рукой, поместил своей рукой. Нет, я еще ни разу столь к тебе близок не был ты, подарил душе покой, подарил душе покой. Что это жизнь, Божий дар и служение, радость и мука души? Где ты найдешь совокупность столь разных в одном? Пусть и страданий, и счастье строится, лишь после смерти награда откроется. Чаша скорбей производит терпение, вся наша жизнь на земле лишь мгновение. Черный бархат неба ты поместил своей рукой, поместил своей рукой. Нет, я еще ни разу столь к тебе близок не был ты, подарил душе покой, подарил душе покой. Даже упав, вновь решайся на взлет.
Жизнь твои крылья не зря мастерила. Помни, что Бог никогда не дает ноши, которая нам не по силам. З такими особливими словами, побажаннями хочеться завершити черговий випуск нашої програми. Дякуємо, що знаходите час і пишете нам свої листи. Ми чекаємо їх і надалі. Не вагайтесь. Упевнена, що цей зворотній зв'язок робить нас лише ближчими. На цьому прощаюся з вами. До зустрічі за тиждень!